Коршеві відкрили «Атлант». Відтепер село має сучасний атлетичний центр. Все обладнання і ремонт приміщення профінансував місцевий меценат. Розміщується спортивний зал на території Коршівської школи. Тому перші його відвідувачі – вихованці навчального закладу. Урочисту церемонію відкриття відвідала знімальна група нашого каналу. Обдерті стіни, відсутність підлоги та старий спортивний інвентар. Ось у такому занедбаному залі донедавна займалися коршівські любителі спорту. Тепер у них неймовірна радість. У селі запрацював сучасний атлетичний центр. Він повністю обладнаний новими тренажерами. Тішить і санітарний вузол. Я більше впевнений, що в селах області таких залів одиниця, можливо, відсутні. І це дасть можливість нашим дітям їх забрати з вулиць. Забрати від тих поганих звичок, які зараз оточили наше суспільство. І я більше впевнений, що людина, яка розвивається фізично, вона має можливість працювати і бути талановитою в будь-яких сферах життя. Зініціював створення атлетичного центру депутат Корчівської сільської ради Василь Війтенко. Він і профінансував усі роботи. Правда, каже, що без підтримки друзів та громади села не обійшовся б. Я в свій час дуже активно займався спортом. І в мене була дуже дружна компанія. Коли мені було 17 років, у нас була компанія десь порядка 20 хлопців, які всі були спортсмени. У нас завжди був в компанії порядок. Ми захищали дівчат. Ми були здорові, нормальні, нам було весело, цікаво в цьому житті. І ось такі мої ці колеги, які вже в житті склалися, приблизно вони ровесники. Минулого року ми сіли і обговорили, як би було добре, щоб відновити оце якось в селі, щоб було теж здорові діти, здорові наші партнери, колеги. Чи не найбільше атлетичному центру радіють діти, всі школярі можуть займатися безкоштовно. Ну а для дорослих існує символічна плата. Дуже радуюся цьому, тому що це здатність того, що ми можемо розвиватися у спорті, збивати нові перемоги для нашого села. Це чудові тренажери. Я би радила ходити сюди багатьом людям, бо буду качатися. Я планую тут постійно займатися, буду бігати на біговій доріжці, не знаю, як це називає, забув. І на цьому качатися, там можна качати м'язи. Всі тренування проводить досвідчений спортсмен Віктор Семчук. Він – головний тренер у спортивному залі. Буду старатись тут працювати так, щоб люди ходили, хотіли ходити. Всі буду знання, які я знаю, буду вкладати в це. Незважаючи на те, що центр лише нещодавно розпочав свою роботу, охочих займатися хоч відбавляй. Особливим попитом «Атлант» користується у прекрасної статі. Зараз в основному 90% ходять жінок у тренажерний зал, чоловіків мало. Я кожну людину вислуховую повністю, що вона хоче, бо дехто хоче схуднути, дехто хоче поправитися, дехто хоче силових показників. І тоді я відповідно її створюю програму. Тому саме під жінок підібрана більша частина тренажерів. Вибрали такі тренажери, які на схуднення, на укріплення м'яз, які не мають такого характеристики силової, достатньої кількості, щоб можна було просто укріпити, займатися фізкультурою. Ну, звичайно, є для тих, хто хоче досягнути значних успіхів. Ми маємо олімпійські штанги, ми маємо потужні станки. Ну, це вже в меншості. Більше це розраховано на фізкультуру, на укріплення організму. Меценат сподівається, що відкриття атлетичного центру забере дітей та молодь з вулиці. Іван Війтенко разом з однодумцями хоче, щоб у Коршеві було якомога більше сприятливих умов для життя. Тільки так можна зберегти село. Ці думки підтримує заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький. Він відвідав урочисту церемонію відкриття. Дякую за вашу працю і визнаю те, що це є найвище і найважливіше, що можна було зробити для здоров'я дітей в такий короткий період і маючи, як завжди, обмежені ресурси, бо їх завжди не стає. Дай Боже здоров'я всім! Слава Україні! На відкриття центру зібралося багато місцевих мешканців. Вони радіють, що тепер, аби тримати себе у формі, не треба їхати у місто. Головне, щоб люди з таким же ентузіазмом відвідували атлетичний зал. З Коршева Мар'яна Мацьків, Андрій Гарашчук для програми «Події НТК».